не зривай. Не рви, дитино, квіточку, не треба. Вона радіє сонечку й весні, а їй радіє синьооке небо й хмарки біляві, ніжні і ясні. Вона прийшла, щоб радість передати, щоб прикрашати поле і ліси, красою любих діток забавляти, збирати ніжні крапельки роси, а потім ними пташку напоїти, щоб та співала радісних пісень. Тож хай цвітуть на білім світі квіти і радують усіх нас кожен день. Не рви, дитино, квіточку, не треба.